Доброго дня, шановні глядачі! Продовжую знайомити вас із творами з моєї книжки «Маленькі історії». Також за допомогою цієї книги можна ворожити. Вибираєте цифру від 8 до 50, пишете її в коментарях. Я відкриваю книжку, на сторінці номер якої ви обрали. Зачитую твір і створюю вам відео-відповідь, яка буде на моєму каналі і буде вам пророцтвом. Хочу продовжити знайомитись з вами, і тому, будь ласка, напишіть у коментарях, який у вас улюблений фрукт. І сьогодні твір «Стан». От зі мною таке сталося. У вас був схожий стан? Напишіть у коментарях. А твір називається «Зупинка». Зупинка. Рогатий автобус. Моє улюблене місце. А чому цей тролейбус такий сірий? Незвичний такий краєвид за вікном. О, я ж не туди їду. Швидко вийшла. Алло, рятуй, тут якісь хатки. Загубилася. Я біжу, швидко, швидко, шух, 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 шухають ноги. Пролітають повз мене маршрутки, ліхтарі, вогники зимової ночі залишаються позаду. Швидше, швидше, і вже мої ноги розкручують землю, мов білочка, колесо. Аж раптом земля крутиться сама. Ще трохи розганяюсь і бачу свій район, будинки. Виявляється, на небі немає ночі, і звідти все видно, як у день. Я вже не біжу, мене несуть крила, які виросли з ніг. А ще на небі хмари кольорові, які намагаються залізти мені до носа. Тут і мобільний зв'язок є. Алло, так, знайшлася? Повертатись? Доведеться. Важко ходити по землі, коли вмієш літати. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори. Хороший твір, я прослухала із-за цього гавна, мені там пише. Прочитай ще раз. Я так і оставлю в це відео. Давай прочитай ще. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.